Виклично швидко, будь ласка. Він алкоголік. Іди сюди, людина впала. Як же так? Що трапилось? Його ще й душили. Вона мене ледь світу не жила. В неї до чоловіків велика агресія. Вона ображена. Микола Пелих, 40 колотих поранень. Тепер мені синці на шиї. Ну скажеш, що в тебе був секс з асфіксією. Він уже чиновник. Яка міліція доказ? Не смішіть мене. Злочинець вже мав досвід вбивства. Води, тримайте! Він має ген злочинця. Вітаю! Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Я розкажу про найзаплутаніші справи в історії української криміналістики. Сьогодні 2010 рік. Убито Сергія Лемішева, начальника Служби безпеки одного з банків. Йому завдали 38 ударів шилом у серце. За характером цього вбивства було відразу зрозуміло, мотивом стала особиста неприязнь до жертви. Однак розслідування цього злочину виявилося вкрай важким і мало несподіваний фінал. Та спускаюсь, я кажу. Зараз вийду. Я вже на третьому поверсі, не кричи на мене. Зараз буду. Зараз. Тут Марія Іванівна знову свої бутиля понаставляла. Зараз вже йду, нічого. Зачекати 5 хвилин не можеш. Сереженька! Люди! Тихо. Виклично швидко, будь ласка. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Привіт, Ваня. Привіт. Ну що тут у тебе? Чисельні колоті рани в область серця. До речі, його ще й душили. Тобто хтось тримав, а хтось бив його чимось гострим? І швидше за все, що шилом. В принципі, його могли міцно тримати за голову і водночас наносити удари, але... Саныч, давай поговоримо після розстрілу. Зрозуміло. Так, хлопчики і дівчатка, покиньте місце злочину. Щойно по телефону говорили. Я за 2 хвилини спустилася, а він... Сереженька! Співчуваю. Перепрошую, а ви ким доводитесь потерпілому? Я Дарина Соколова. Сестра його рідна. Він мені продуктів та грошей приніс. От я й спустилась. А ви коли на вулицю вийшли, когось бачили? Нікого. І тільки коли стала кричати, щоб швидку визвали, то люди стали підходити. Доброго вечора. Доброго. То я був на майданчику, і я викликав міліцію і швидку.
А що ти там робив? Я вийшов покурити. Це щоб батьки не дізналися? А ти когось або щось бачив? Ні, але я чув, що хтось розмовляв біля машини. А потім двері гримнули. А про що вони говорили? Та я ж не знав, що його вб'ють, ну і не прислухався. Але ніби якісь чоловіки розмовляли, а потім вона стала кричати. Як тебе звуть? Нам треба зняти твої покази. Є в тебе якийсь учнівський квиток або щось таке? Санич, можна тебе на хвилинку? Нікуди не відходь. За кілька місяців до вбивства ім'я Сергія Лемішева не сходило зі шпальт газет. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Убитий був начальником служби охорони великого банку, який зухвало пограбували. Злочинці винесли усе золото та величезну суму грошей. ЗМІ зробили з Лемішева підозрюваного номер один. Та чоловік тримався гідно і відкидав всі звинувачення. Звістка про його вбивство викликала бурхливу реакцію громадськості. Люди були впевнені, Лемішева вбили, аби приховати всі подробиці пограбування банку. Але у слідства була зовсім інша версія. Привіт, Ваню. Угу. Смачного тобі. Дякую. І який твій вердикт буде щодо жертви? Що тут сказати? 38 ударів гострим предметом, схожим на шило. Напрямок ран яскраво свідчить про те, що вбивця знаходився ззаді. Однією рукою тримав Лемішева за шию, іншою наносив удари в область серця. Це ж яку треба силу мати, аби втримати дорослого чоловіка? Розбирайся. Моя справа маленька. Але мені здається, що він просто не очікував загрози від убивці. Тобто він знав його? Можливо. Особистий мотив. Або ж убивця був просто шиблений. До речі, ти знаєш, що у нас в управлінні нова посада з'явилася? Психолог-криміналіст. Іди, поспілкуйся з нею. Можливо, щось і скаже, допоможе слідству. Ну що ж, подивимось, якого спеціально нам прислали. Это убийство изначально нам показалось очень странным. Кур Валерій Степанович, начальник УБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. По нашій логіці, якщо це заказне убийство і зв'язано воно з ограбленням банка, то організатори повинні були використовуватися професіональним кілером, которому достаточно было одного-двух выстрелов, чтобы убить жертву. Или же взорвать его в автомашине. Здесь же налицо был явный непрофессионализм. И в первую очередь по характеру и количеству нанесенных травм. Как минимум можно было предположить, что нападавший находился в сильном эмоциональном возбуждении. Не исключали мы также, что жертва и нападавший были знакомы между собой. И уже, конечно, мы не исключали, что кто-то очень сильно ненавидел жертву. У Сергія не було ворогів. Хіба та справа з банком? А в нього була жінка? Може, він в когось там відбив дівчину? Звісно, в нього були жінки. Але щоб такі якісь драми, я не пам'ятаю. Не в його стилі. Що ви маєте на увазі? Мій брат принциповий. Якщо жінка заміжня, або у неї якісь стосунки, він ніколи не втручався. Скажіть, у вас велика родина? Ми з чоловіком та мій брат. От і вся родина. Батьки померли кілька років тому. А чому Сергій привозив вам гроші і продукти? Мій чоловік хворий. Я зараз не працюю.
Сергій допомагав. Він мій брат. Що в цьому дивного? Дарина, здається, ви щось приховуєте. Ні, звісно, ні. Де був ваш чоловік на момент убивства? У лікарні. У якій? В наркології. Він алкоголік. Руку на мене підіймав. Сергій вмовляв мене, щоб я пішла від нього. Казав, що більше не буде допомагати. Що я сама винна в всіх своїх бідах. Але ж він без мене пропаде. Ми з'ясували, що Іван Соколов, Даринин чоловік, за наполяганням Сергія Лемішева, проходив курс лікування від алкогольної залежності. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Він зненавидів Шуріна за те, що той нібито втручається в його життя. Сусіди Соколових розповідали, що на підпитку Іван кидався з ножем і на дружину, і на її брата, коли той приїжджав захищати сестру. Тож не дивно, що ми запідозрили Дарининого чоловіка. Але, як виявилося, на момент убивства він знаходився у приватній клініці під надійною охороною. Тож версія виявилася хибною. Тому ми взялися перевіряти іншу версію, пов'язану з професійною діяльністю загиблого. Щоб визначити психологічний портрет убивці, слідча звернулася до кримінального психолога. Тетяна Станіславівна, вбивство дуже неординарне. Тетяна Маковецька, 35 років, кримінальний психолог. Дуже емоційне. Я б навіть сказала істеричне. Скільки було ран? 38. До того ж, нанесені за дуже короткий час. І я ж вам казала, що сестра загиблого просто розминулася з вбивцею, а то б мали два трупи. Ні-ні, це не сестра. Я зрозуміла, інакше б ви мене не покликали. В нього було обмаль часу. Або в неї. Це могла зробити і жінка. Але ж треба мати фізичну силу. Ні, для цього багато сили не потрібно. Ще хочу сказати вам, що він поспішав. І дуже хотів позбавити життя. Як його прізвище? Лемішев. Так, Лемішева. Тому діяв швидко і впевнено. Велика вірогідність того, що злочинець вже мав досвід вбивств. А щодо мотивів? Як на мене особисті. Ми не знайшли ані відбитків, ані волосини. Чи може це бути замовне вбивство? Ви самі в це вірите? Головне запитання – чому вбили саме в такий спосіб? Це був дуже неймовірний виплеск енергії. Розумієте? Можливо, адреналін. Можливо, афект. Я ще поміркую і зателефоную вам. Дякую. Дуже вам дякую за допомогу. Привіт. Я вам зараз таке покажу. Тільки от не знаю, допоможе це нам або ще більше заплутає. Дивіться. Микола Пелих, 37 років, 40 колотих поранень. Вбитий себе в машині 6 місяців тому. Угу. Сері, маємо справу з маніяком? Не обов'язково, але все можливо. В ЗМІ було щось про це вбивство? Звісно. Відомий дитячий лікар-хірург, кажуть, робив дива. Його було вбито біля будинку, де він мешкав. Відпрацьовуємо усі версії. Убивство дитячого лікаря-хірурга в той час справді викликало широкий резонанс в засобах масової інформації. Якщо хтось вирішив його скопіювати, то нам треба було з'ясувати, чому серед безлічі способів позбавити людину життя, вбивця вирішив скопіювати саме його. Але якщо в місті орудував маніяк, нам треба було з'ясувати, чому він вибрав для вбивства
Саме цих чоловіків ми вирішили дізнатися все про минуле загиблих. 2010 рік. У власному автомобілі вбито начальника служби охорони Великого банку Сергія Лемішева. Чоловікові завдали 38 ударів шилом в область серця. Тіло виявила рідна сестра загиблого. З'ясовують, що її чоловік – алкоголік, неодноразово погрожував Лемішеву. Однак у вечір вбивства він був у лікарні. Також слідчі встановлюють, 6 місяців тому в такий же спосіб шилом у груди було вбито іншого чоловіка – дитячого хірурга. Детективи вважають, це не випадковість, тож вирішують шукати відповіді в минулому загиблих. Це Миколка в інституті. Слідчі вирішили поспілкуватися з матір'ю вбитого лікаря-хірурга Надією Пелих. Він з дитинства мріяв стати хірургом. А це вже 10 років, як він працює дитячим хірургом. Діти його так любили. А чим ще жив ваш син, ну, крім роботи? Він любив подорожувати. В нього було дуже багато друзів. А ворогів? Ваші колеги вже питали про це. Це така світла людина, яка могла всі свої негаразди рішити сама. Я впевнена, ворогів в нього не було. Він такий красень. Жінки, певне, вішалися на шиї. О, це правда. Але він романтик, однолюб. В юності йому розбили серце. І він довго не міг забути цю жінку. Потім десь років через 10 вона пробачення прийшла просити, але він не простив. Зараз десь живе за кордоном. І що, більше в нього ні з ким не було серйозних стосунків? Перед смертю він закохався. Літав, як на крилах. Нутелла – підходяща партія. Бізнес свій має. Якийсь будівельний. І що, вони планували одружитися? Говорили, звісно. Але ж зарано. Квіти, подарунки. Пам'ятаю, як перед смертю він замовив для Нателли за кордоном прикрасу. І уявляєте, вона її мені після смерті повернула. Бідненька. Вона так сумувала за ним і так пережила цю смерть. А що за прикраса? У наш час браслет мега популярного в світі бренду «Пандора» є майже в кожної модниці. У 2010-му про ці прикраси знало значно менше людей. Тоді тільки-но відкрилися перші магазини в Києві, Кракові та Москві. І покупці з недовірою ставилися до дорогих прикрас, не схожих на ті, до яких звикли пострадянські жінки. Ювелірний бренд «Пандора» був заснований ще 82-го року в Данії. Перший магазин подружжя Пер і Вінні Енніволсен відкрили в Копенгагені. У 89-му році запрацював перший ювелірний завод в Таїланді, а в 2003-му у США і Канаді вже було 2311 магазинів. Саме цей браслет дав поштовх розслідуванню у справі про вбивство Сергія Лемішева. Незвичайно. Кажу вам, що, скоріш за все, то був неймовірний викид енергії. Добре, що ви вислали мені матеріали вбивства хірурга. Я вважаю, що вбивця, по-перше, людина, яка завжди тримає все під контролем. По-друге, це жінка або це самі вбивства через жінку. По-третє, він має ген злочинця. А що це за ген злочинця? Моноаміноксидаза. Або МАОА. Американські вчені довели, що люди, які схильні до насильства, мають цей ген. Тобто нам потрібно перевірити всю країну на ДНК-тест? Ні. Це означає, що в його родині були люди, які вбивали або вбивають. Розумієте, для нього вбивство – це нормальний спосіб вирішення проблеми. Нормальний. Маячня якась? Ні, це не маячня. Це науковий факт. Ми маємо справу з маніяком, який… А. Соціально адаптований.
А це ви як визначили? Виводите машину? Так. Скажіть, кому ви дозволите сісти позаду вас? Ви праві. Тому, в кому не бачу загрози. Отже, соціально адаптований. Да. Під такий опис підходить кожен другий. Я дала вам інформацію, а ви думайте і шукайте. І запам'ятайте, у вбивці емоції зашкалюють. Це жінка або це через жінку. Я переконана. Ми встановили інтересне совпадіння. Ще при житті оба убитих заказували в одному із ювелірних магазинів украшення бренда «Пандора». Казалось, теперь все будет очень просто, как в басне, а ларчик просто открывался. Ведь не секрет не только для нас, специалистов, но и для простых граждан, что покупатели дорогих магазинов становятся жертвами преступников, которым, по их сленгу, сливают информацию сами же сотрудники этих торговых точек, становясь таким образом наводчиками. Но в нашем случае у жертв ничего не взяли. Остались дорогие часы, деньги. Значит, была права криминальный психолог, когда сказала: «Шерше ля фам, ищите женщину». И мы ее нашли. А это уже было другое совпадение. Незадолго до смерти они оба имели отношение с некой, уже известной нам 38-летней Нателлой Спичак, владелицей строительного бизнеса. Нателло, доброго дня. Нателлу Спичак слідчі знаходять у психоневрологічному диспансері. Нателло, ми можемо поспілкуватись? Це дуже важливо. Я нічого їм не робила. Я просто хотіла щастя. Так, звичайно. Розкажіть, будь ласка, про Миколу і Сергія. І про Ігоря. Про якого Ігоря? Він теж помер. Впав із 7-го поверху на одному із моїх об'єктів. Він був перший. Не розумію, про що ви говорите? Я розлучилася із чоловіком і хотіла щастя. Я була на межі відчаю. Думала, що на мені якесь прокляття. Навіть пішла до цілительки. З того все і почалось. Ти хочеш щастя, але сама не знаєш якого. Вона сказала зробити мені карту бажань, і тоді я зможу знайти свого сученого. А що це за карта бажань? У 2000-х роках українці відкрили для себе старовинне китайське вчення феншуй і новомодний винахід – позитивне мислення. Цим захоплювались переважно жінки. Полиці книжкових магазинів і переходів заполонили брошури на кшталт «Як залучити вдачу». У громадському транспорті жінки масово читали Луїзу Хей, шепочучи як мантру «Я люблю себе» або «Гроші люблять мене». А найголовніше, жінки отримали відповідь, як втілювати бажання в життя. Для цього треба було лише зробити карту побажань, повісити її в затишне місце, і мрії здійснювалися. Для виготовлення карти треба було взяти чистий аркуш паперу, яскраві картинки того, що бажаєш, а також клей та ножиці. Раз, два, і чарівна карта бажань готова. І що, ви зробили ту карту? Так, зробила. І давайте без іронії. Мені ж не 16. У мене хворий син, підліток. Мені потрібна підтримка.
я чіплялась за останню соломинку. Дурепа. Ви звичайна жінка. Я наклеїла фото симпатичного чоловіка і написала три якості. Краса, вірність і вміння любити. І що? Цілителька сказала, що потрібно тепер шукати ці якості в чоловіках. Натомість просити у них подарунок, щоб заякорити ці якості. Боюся спитати, скільки коштувала її порада? Потім я зустрілася з Ігорем. Він був везунчик. Він грав на біржі. Ми почали зустрічатися. Якось він запитав мене, що б я хотіла на свято. Я сказала, що хочу, щоб він подарував мені намистину Пандора. З надписом «Щастя». А через кілька тижнів... Як же так? Що він тут робив? Що трапилось? Що за крики? Пав чоловік. Схоже, не наш. То викликайте швидку, міліцію. Води тримайте. Води принесіть. Приїхала міліція, було розслідування. Але я досі не розумію, чому Ігор приїхав на об'єкт? Чому він не піднявся нагору? Чому не сказав мені? Але подарунок Ігоря залишився у вас. Так, звичайно. Я хотіла зробити із них чотки. І носити завжди з собою. І заякорити на успішність. А потім я зустріла Пелеха. Він подарував мені шарм врода. Він такий красивий був. І теж загинув. А про Сергія ви знаєте і самі. Заспокойтесь. Іра, поклич лікаря. Ми підняли справу Ігоря Вівсяникова, який загинув на будмайданчику на Теле. Ретельно вивчили матеріали справи, ще раз допитали очевидців. Все справді нагадувало нещасний випадок. Ігор перечепився через арматуру і впав з 4-го поверху. Але дещо нас бентежило. Ігор впав занадто далеко, як для ситуації, коли людина несподівано зривається з висоти і падає. Факти вказували на те, що Ігорю хтось міг допомогти стрибнути, або чоловік стрибнув сам. Хоч у Нателі Спічак і було алібі на момент загибелі Ігоря Вівсяникова, ми вирішили докладно дослідити її минуле. Ви хто такий? По якому правилу сюди вриваєтесь? Олександр Бец, 43 роки. Колишній чоловік Нателі Спічак, чиновник. Я б хотів з вами поговорити про вашу колишню дружину. Що знову трапилось? Чи мені викликати адвокатів? Не потрібно адвокатів, ми розслідуємо злочин. Нателя, вона, я не думаю, що з такою відразу можна ставитися до людини, до жінки. На перший погляд, ніжна така, чарівна, приваблива. Тьфу, сволота. Вона мене ледь світу не жила. Поясніть. Я цілий рік після розлучення ходив до психолога. Я, чоловік. А вона садистка, отримує кайф від страждань своїх жертв. Не розумію, які жертви? Ну, чоловіки, які її кохали. І я, йолоп, думав, що зустрів ту єдину жінку. Гарна, класна коханка, господиня. А вже через кілька років від мене тінь залишилась. Я навіть хотів душу продати, щоб вона залишилась зі мною. Благав не кидати мене. Але ви кохали її? Та яке це кохання? Вона з тих людей, кого називають емоційні маніпулятори. У них нема ні душі, емоцій нема. У них є тільки акторський талант. Вона вас кинула? Я подав на розлучення. Я віддав все, що мав. А вона навіть сина налаштувала проти мене. Не дає з ним спілкуватися. І всім розказує, що я потвора. І всі їй вірять.
нещасна жінка. Фу. Коли ви востаннє її бачили? І як ви ставитесь до того, що вона знову вийде заміж? Бачились десь рік тому. Я тільки з сином спілкуюсь, коли вона дозволяє. А щодо заміжжя, то мені дуже шкода тих, хто потрапив в її тенета. А заманювати вона добре вміє. У власному автомобілі вбито Сергія Лемішева, начальника служби охорони Великого комерційного банку. Півроку тому в такий же спосіб шилом у груди позбавили життя і відомого дитячого хірурга. Встановлюють, чоловіки купували дорогі ювелірні прикраси в одному і тому ж магазині. Більше того, незадовго до смерті вони мали стосунки з однією жінкою, власницею будівельного бізнесу. Її знаходять у психоневрологічному диспансері з нервовим розладом. Жінка запевняє, вона не причетна до смертей своїх коханців, а їх, виявляється, було троє. Слідчі розуміли, що розлучені чоловіки рідко коли з приязню ставляться до колишніх дружин. Тому вирішили опитати Нателину матір. Можна? Я з міліцією, у мене є до вас декілька запитань. А що трапилося? Валентина Спічак, 54 роки. Мати Нателі Спічак, лікар-хірург. Я хотіла запитати вас про чоловіка Нателі, колишнього. Як вони розлучилися? Я навіть згадувати не хочу про цього нелюда. Він вже жити не давав Наті. Він на неї руку піднімав. Ревнував по-чорному. А сина взагалі був смертним боєм. Хлопець його ненавидить. А скажіть, а Нателя знімала побої, писала заяву до міліції? Є якісь докази? Він вже чиновник, посадовець. Яка міліція докази? Не смішіть мене. І все ж таки, були звернення чи ні? Були. Після розлучення він намагався підпалити двері квартири. А ще декілька разів стріляв по вікнах. Ми викликали для нічого. Показували. Писали заяву. І що? А нічого. Скажіть, а які у Олександра зараз стосунки з сином? Які там стосунки? Правда, інколи він переказує гроші на картку. Але в нього зараз своє життя. І дай Боже нашій родині ніколи з ним більше не перетинатися. Я вам кажу як фахівець, а ви мені не вірите. Навіщо ви взагалі мене запросили сюди? Отже, ви вважаєте, що Нателя бреше, а її чоловік – Янгол. Не Янгол. Але ви зараз, як і усі, вірите жінці тільки тому, що вона слабка, нещасна і в депресії. До речі, я перевірив, Бець не судився за майно, а все залишив синові. А я говорила із сусідами. І вони всі твердять, що подружжя ледь не повбивало одне одного. Там такі крики були. Ну, ти знаєш наших сусідів. І що це означає? Може, в них був палкий секс, ігри? Може, стосунки італійські? Для них то було нормальним. Він їм двері підпалив і по вікнах стріляв. Вони заяву до міліції писали, я перевіряла. І чому справа не пішла? Бо адвокати Бетса усе залагодили. Друзі, давайте спокійно. Зараз для вас грають виставу, як у тим сусідам грали. Давайте по фактах. Чоловік не має жодних матеріальних претензій до колишньої. Він дає йому гроші. Через суд намагається вибити право бачитися із ним. А зі сторони дружини? Одні емоційні розповіді про знущання і єдина заява в міліцію про побиті вікна і з дверима там щось. Вона жінка. Слабка. І не чиновник. Тобто ти вважаєш, що слабка жінка змогла вибудувати в столиці будівельний бізнес? Ти у це віриш? Я знаю, якими важливими для жінки є стосунки. Як б'є по самооцінці моральне насилля. Він міг пальцями її не зачепити і знищувати її морально. А якщо ще й бив, ви взагалі багато бачили жінок, які біжать до міліції, коли їх б'ють чоловіки? А я точно знаю, що таке емоційні маніпулятори. Вони всі ситуації так вивернуть, що у всіх довкола складається враження, що вони янголи у плоті. І зауважте, не у Бетса вбивають других потенційних половин. Справді,
Треба усе ретельно перевірити. Хтось із них перевертає ситуацію із ніг на голову. Що тут перевіряти? У Беца батько чиновник, мати домогосподарка. В Нателі мати лікар-хірург. Це відомий факт, що у вбивць, хірургів, у всіх тих, хто карає злочинців, у всіх той самий ген злочинця, про який я вам розповідала. А це означає, що Нателі успадкувала цей ген. І тому теж має схильність до насилля. Ну, це вже занадто. Запитайте у її колишнього, чи практикувала вона секс з удушям. Я впевнена, що то була її фішка. В нашій практиці жіноча образа чи помста неодноразово ставали мотивом убивства. Але в цьому випадку у нас були сумніви. Чи здатна жінка міцно тримати чоловіка і завдавати йому ударів шилом? Щоб з'ясувати це, ми вирішили провести експеримент. Що, починаємо? Іра, полегше, ти його зараз задушиш. Ой, ну вибач, захопилася. Нателі могла його вбити. До речі, чоловік мені говорив, що вона любила секс з удушенням. Тепер мене синці на шиї. Ну, скажеш, що в тебе був секс з асфіксією. Так, ну, у кого які пропозиції? Ти каву обіцяв за цей експеримент? Слухай, я от що подумала. А що, як та цілителька, чи хто там вона, має відношення до вбивства? На неї ж взагалі ніхто не подумає. Маячня якась. Який їй зиск? Ну, ми ж маньяка шукаємо. А у нього свої уявлення про зиск. Ні, я все ж таки її перевірю. Про всяк випадок. Ти її очі бачив, коли вона тебе душила? Нічого протизаконного я не роблю. До вас приходила жінка Нателі Спічак. До мене багато хто приходить. Може, і Нателі приходила, чи я пам'ятаю? А ви все ж таки подивіться. Ця декілька разів була. Не з чоловіками біда. І що ви їй порадили? Навчитися розбиратися в людях. Вона ж сліпа, зовсім. Це ви про що? Вона як та бабка з казки. Хочу бути володаркою морською. Хотіла усе й одразу і зовсім не цінувала того, що для неї роблять. Їй завжди було мало, тому з чоловіком життя не склалося. А карта побажань? Чотки? Так я їй порадила, щоб вона зрозуміла, що хоче бачити це в людях. І все? А Нателі казала, що в неї нещастя сталося з коханцем? Ні, такого не було. Про себе я запам'ятала. Але ж я не здивована. Вона винна? Цікаво, чому ви так думаєте? В неї до чоловіків велика агресія. Вона ображена. Ви, я бачу, психолог. А як ж? Я з людьми працюю давно і одразу бачу, хто чим дихає. То ви вважаєте, що вона могла мститися чоловікам? Дивіться, коли в людини всередині агресії, вона виливається або на винуватця, чи того, кого вона вважає винуватцем, або ж на себе. Тоді починається чорна депресія. Можливо, ми щось опустили з уваги. Що? Навряд чи. Якщо вбиває не вона, то ці вбивства через неї. Припустимо. Але навіщо? Наприклад, хтось ревнує або не хоче, щоб вона виходила заміж. Кому вигідно, щоб вона не виходила заміж? Може, є якийсь фінансовий інтерес? Не забувайте про спосіб вбивства. Він емоційний, істеричний. Це про почуття, не про гроші.
Гроші також викликають неабиякі почуття. Особливо, якщо їх забирають. Через гроші наймають кілера або дають отруту. До речі, а як мати ставилася до її романів? Наскільки я пам'ятаю, у Нателі не було батька. Де він? Часто-густо одинокі матері підсвідомо не хочуть, щоб їхні доньки виходили заміж. Із вбивствами на такому підґрунті я ще не стикалася, але ж... Ні, я не вірю, щоб мати вбивала коханця своєї дочки. Ні, не вірю. Її мати хірург, вона б, напевно, скальпелем горло перерізала. Вона ж добре знається, як вбити людину. Так, вона дуже добре знає. Заходьте, тільки я перепрошую, у мене такий гармидер. Розумієте, дитина хворіє. Ми буквально на декілька хвилин. А що з вашим онуком? Рак кісткового мозку. Знову хімію зробили. Ледь заснув. Я маю бути поруч. Ми співчуваємо, але, може, поки він спить, ми можемо поговорити тут, в цій кімнаті? Так, добре. Прошу, сідайте. Дякую. І ви також сідайте, будь ласка. Дякую, я постою. Як ви ставилися до повторного, можливого шлюбу вашої доньки? Нормально. Вона має право на щастя. Їй потрібна підтримка. Перепрошую, а ви заміжня? Ні. Я розлучилась, коли Наталі було 10. І більше не захотіла виходити заміж. А що так? Це в нас сімейне. Ми не вміємо вибирати собі чоловіків. І, на жаль, я передала це доньці. Ваш чоловік піднімав на вас руку? Ось яке бувало. Я терпіла 10 років. Добре міг хоч наточку набив. А от Нателем чоловік сина так гамселив, він так настраждався. Шкода. Скажіть, а ваша дочка знайомила сина із своїми кавалерами? Так, намагались з Ігорем. Але син після того, що пережив, навіть і слухати не хотів. Це можна зрозуміти. Боже, я так хочу, щоб вона була щасливою. Я молюся за це кожного дня. Дякуємо. Ви нам дуже допомогли. Одне ще питання. Іра, обережніше. Я десь його бачу. Однозначно, я бачив це обличчя. Скажіть, це ваш онук? Так, це Антоша. Вибачте, ми погано, я маю піти. Юра. Антошенька, пий, пий, дитинка. Друже, це ж тебе я бачу у дворі, де вбили Сергія Лемішева. Да що ви таке говорите? Ви що не бачите, дитина хвора? Що ви собі дозволяєте? Хто вам дозволив з ним говорити? Це ж ти викликав міліцію. Антоша, Антоша. Антошенька. Антоша. Антоша, тримайся, зараз швидку викличу. Я просто хотів рятувати свою маму. Що? Що з нею тепер буде? Що? Антон Бец дуже любив свою матір Нателу і намагався захистити її від тих, кого його хвора уява вважала лиходіями – чоловіків. Так на психіку хлопця вплинув рідний батько, який жорстоко бив його в дитинстві.
А потім у Нателі з'явився прихильник Ігор. І підліток вирішив діяти. Він прочитав і переглянув безліч детективів і знайшов доступний йому спосіб убивства. Антон покликав Ігоря на будмайданчик, де працювала його мати, і запропонував йому зробити їй сюрприз. Прикольно тут? Так, прикольно. Мама так зрадіє, ви не уявляєте. Так, да, в твоєї мами дуже небезпечна робота. Тут можна перечепитись за якийсь дріт чи арматуру. Тут так прекрасно. Так, дуже прекрасно. Перше вбивство було для Антона доволі простим, і він зітхнув із полегшенням. Але невдовзі у їхньому домі знову з'явився чоловік. І підліток почав розробляти план наступного вбивства. І тут у пригоді теж стали детективи. Із Сергієм Лемішевим Антон повторив трюк із задушенням. Хлопець убивав граючись. І в стані ейфорії навіть вирішив не ховатися від міліції. Навпаки, сам набрав 102. Суду над підлітком не було, але своє покарання хлопець таки дістав. Він помер у страшенних муках від раку кісткового мозку. На його похованні Нателу підтримував чоловік, який невдовзі з нею одружився. Це була історія одного злочину. І я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання